це дуже така була більш визначна для нашої родини подія, довгоочікувана. І нарешті в нашій сім'ї є дівчинка Ліза. Значить, у вас робочий час триває 24 години на добу. Мені, я вважаю, пощастило працювати в команді Сергія Анатолійовича за його головування. І ви знаєте, дуже приємно, що люди сьогодні, коли зустрічаєш людей, з якими працював в той час, кажуть, то, напевно, були самі найкращі золоті часи. І сьогодні в кожному куточку Трівського району є такі проекти, які сьогодні з приємністю можна сказати, що це наші здобутки. Територія досить успішна була і до децентралізації. В умовах децентралізації це теж буде дуже успішно в фінансовому плані громада. Я розумію, що наша каденція закінчиться з першою сесією Олександрійської районної ради. Буде цікаво потім спостерігати, як змонтується цей фільм. Я думаю, що буде цікаво всім. Вітаю, друзі! Мене звати Балашова Ірина, і це програма «Олександрія сьогодні». Ми говоримо про події і явища, що відбуваються в Олександрії, вустами тих, хто небайдужий до місцевої політики. Сьогодні понеділок, 26 жовтня. Позаду політична боротьба, передвиборчі баталії і змагання за лідерство в громадах. Попереду нові кадрові ротації і нові плани щодо розбудови громад. Сьогодні моя співрозмовниця – одна з тих, хто, напевно, буде втілювати в життя ці кардинальні зміни. Зустрічайте! Наша землячка, олександрійка, кандидатка в депутати обласної ради Тамара Сакара. Доброго дня, Тамара Вікторівна! Доброго дня, Ірино! Дуже рада вас бачити. Дякую, що знайшли можливість поспілкуватися в програмі «Олександрія сьогодні». Тамаро, я хочу почати з приємної теми. Я знаю, що буквально нещодавно в вашому житті сталася надзвичайно бажана, надзвичайно радісна подія. Ви стали бабусею. Так. Поділіться, будь ласка, як воно в новому статусі? Знаєте, Ірино, це дуже така була більш визначна для нашої родини подія, довгоочікувана. І нарешті в нашій сім'ї є дівчинка Ліза, яка тепер вносить корективи в життя усіх членів сім'ї. І, чесно кажучи, я навіть своїм подругам казала, кажу, що ж ви казали, що внуки – це добре, а не казали, що це так добре. Це супер, насправді це віддушина, це сенс життя. І знаєте, коли дивишся на своїх онуків, то, напевно, ще більше хочеться зробити для держави, для свого міста, для свого району, для області, щоб нашим дітям і онукам жилось краще. Ну, я вас вітаю, вашу родину з цієї визначної події, користуючись можливістю. І хочу уточнити, ви бабуся онлайн, чи, можливо, у вас сьогодні є можливість допомагати молодим батькам? Ні, так довелося долею, що мої діти на період карантину вирішили завітати в гості. Так, вони тут лишилися до самих пологів. І я сьогодні бабуся, яка щодня, щоночі допомагає своїй донечці поратися з малечою, і мені це дуже приємно, що вони знайшли таку можливість лишитися зараз поруч, і це вносить дуже багато позитиву в сьогоднішню. Я розумію. А, значить, у вас робочий час триває 24 години на добу, правильно? Так. Перед початком програми ви мені розповіли, що донечка народжувала в обласному перинатальному центрі. І я так розумію, що ви як бабуся контролювали все до найменших дрібниць, і, напевно, знаєте, розумієте, як надавалися послуги медичні в перинатальному центрі, і можете щось сказати з цього приводу? І що взагалі доня вам розповідала? Чи задоволена вона була увагою лікарів до неї? Ну, я хочу сказати, що я вдячна керівнику перинатального центру Мітєвої Тетяні Миколаївні, яка взялася допомогти нам в нелегкій справі, тому що моя дочка майже півроку провела в перинатальному центрі. Це дуже тривалий час. І за весь цей час я хочу сказати, що не можу нарікати на роботу перинатального центру. Це фахово, це професійно з точки зору як і людяності, так і чисто медичних фахових таких тонкощів. Ну і те, що не дивлячись на всі загрози, нам допомогли винести до
кінця терміну, то це говорить про те, що люди дійсно займають свої місця і можуть якісно надати допомогу. І я дуже радію з того, що є такий перинатальний центр на Кіровоградщині, де кожна породілля, яка має якісь вади або якісь проблеми, скористуватися саме такими фаховими послугами медичними. Що стосується роботи закладу, то, як я вже сказала, приїхали, потрапили на карантин, то, звичайно, карантинний режим вніс свої корективи, саме побут в лікарні, тому що це обмежене спілкування, а всі ви знаєте, як вагітні хочуть уваги, всяких таких тонкощів, коли хочеться її обійняти, але це все було дуже обмежено. От тут ми ж страждали, тому що майже, як ото кажуть, заперті. І ось це внесло корективи, все решта на високому рівні, і тільки слова подяки Тетяні Миколаївні за колектив, за її фаховість. Я хочу продовжити тему. От мені теж цікаво, зараз відбувається медична реформа. За вашими відчуттями, можливо, ви знаєте інформацію, чи вплинула взагалі медична реформа на якість надання послуг в цілому у зв'язку з фінансуванням, чи його достатньо, тому що чого питаю, тому що переважно всі медичні заклади сьогодні відчувають гостру нестачу коштів. Ну, ви дуже слушно зауважили, тому що дійсно в цьому новому режимі дуже важко було налагодити роботу, напевно, кожному медичному закладі. Досить високі щаблі були поставлені агенцією державною. І мені дуже приємно, що не дивлячись ні на що, от наша Петрівська районна лікарня змогла заключити контракти з агенцією, і на сьогодні є можливість фінансуватися з державного бюджету, але, на жаль, я переконана в тому, що кожен медичний заклад нашої держави ще додатково дофінансується з місцевих бюджетів, тому що його, на жаль, недостатньо. І якщо говорити про більш високі щаблі, я вам говорила про те, що я входила до правління Асоціації голів районних і обласних рад. І в червні ми зустрічалися з заступником міністра. Дуже фахово і зрозуміло було нам донесено мотиви цієї реформування медичної галузі. І, як правильно звернула заступник міністра свою увагу на те, що вони зважили початок роботи і дійсно по деяких послугах медичних занизькі у них розцінки, і я сподіваюся, що з часом вони приведуть їх до європейських стандартів, і з цим прийде і саме європейське обслуговування в кожний медичний заклад. Я маю ще одне питання, яке стосується немовлят. От буквально на днях президент Зеленський підписав указ, яким повертає знову ж таки пакунки малюка. Я знаю, що у вашому випадку трошки так не відбулося, тому що на той час якраз пакунки були відмінені, але існувала компенсація. Мені цікаво, як ваша родина, вона вчасно отримала таку компенсацію? Так, ми вже отримали таку компенсацію. Я хочу сказати, що це вже відбулося. Мені дуже приємно, що принаймні з цим немає затримок, тому що я не беру до уваги тільки свою родину, я беру до уваги взагалі ситуацію, коли молода сім'я з немовлям потребує значного фінансування, тому що сьогодні народити дитину і тим більше її якісно виховати і дати їй все необхідне, це потребує великих затрат. Тому це дуже доречно, що вчасно проводяться ці виплати. Я хочу зараз поговорити трохи про вас. Я знаю, що ви свою кар'єру починали на Олександрійщині. І не знаю, чи ви пам'ятаєте чи ні, ми з вами познайомилися десь приблизно у 2005 році. Тоді я, до речі, вперше про вас дізналася. Ви працювали в районному пенсійному фонді, а я працювала в міській газеті «Вільне слово», і наші будівлі межують між собою. І ми там вирішували якісь господарські питання. Пригадуєте, так? Так. Давайте тепер ще пригадаємо, як склалася ваша кар'єра вже після 2005 року, тому що, пам'ятаю, тоді ви вже змінили місце роботи. Що було потім? Ну, за цей час пройдено великий шлях, насправді. Я після Пенсійного фонду працювала заступником голови Олександрійської районної державної адміністрації, першим заступником голови районної державної адміністрації Олександрійського району.
Мені, я вважаю, пощастило працювати в команді Сергія Анатолійовича за його головування. І ви знаєте, дуже приємно, що люди сьогодні, коли зустрічаєш людей, з якими працював в той час, кажуть, то, напевно, були самі найкращі золоті часи, коли була потужна команда, якісно працювали і був результат для людей саме. Не на папері, як то кажуть, а це були і відремонтовані ФАПи, амбулаторії, школи. І мені зовсім, знаєте, як то кажуть, не соромно оглядатися назад. З 2013 року я почала працювати в Петрівському районі головою районної державної адміністрації, з 2015 року головою районної ради. Де працюю на сьогодні? Ось така. От якраз цього місця, да, почнемо з вами більш детально розбиратися. Ви очолюєте Петрівську районну раду, і я так розумію, ну тобто це очевидно, що добігає кінця ваша каденція. Сьогодні ви, напевно, підбиваєте підсумки роботи. Звичайно. Да. Що викликає у вас, ну, якусь гордість, наприклад, за вашу роботу, а що, ну, напевно, там, чого ви сумуєте, можливо, чогось не вдалося виконати або досягти? Так, звичайно, 5 років – це великий термін. І, чесно кажучи, 22 жовтня ми проводили сесію чергову Петрівської районної ради, де я також згадала, що було зроблено за ці 5 років. І ви знаєте, зроблено дуже багато, в тому числі і для галузі медицини, тому що коли я в 2013 році потрапила до Петрівського району, був такий настрій, нас об'єднають, нашої лікарні не буде. Були і звернення людей, щоб зберегти лікарню. Це про районну лікарню? Про районну лікарню, так. Але ж, відверто кажучи, той стан, в якому була районна лікарня, говорив про інше, що у разі, якщо будуть переходити на інші умови фінансування, то вони навіть не сертифікуються, не те, що не отримують ліцензію. Тому завдяки такій плідній співпраці з тодішнім головою районної державної адміністрації Завалієм Сергієм, ми прийняли таке важливе для себе рішення. Сергій Анатолійович нас підтримав, будучи губернатором, зберегти районну лікарню і дати їй вторе життя. Сьогодні я хочу сказати, що крім поліклінічного відділення, яке є пам'яткою архітектури і трошки потребує там більших і фінансових ресурсів, і трошки там з документами більше вимог, майже всі корпуси відремонтовані, харчоблоки. Тобто сьогодні мені не соромно за цей, скажімо так, відрізок своєї роботи. Крім того, ми значну увагу приділили ФАПам, амбулаторіям, з тим, щоб теж люди розуміли, що з створенням великого Олександрійського району медична послуга не піде з їхнього села, а залишиться у них на території. Хоча настрої різні і в міністерстві, вони сьогодні розглядають можливості щодо переведення ФАПів під юрисдикцію Міністерства соціального захисту і створити їх як соціальний такий центр, де людина зможе, звичайно, поміряти тиск, але поряд з цим і інші послуги соціального характеру. Правильно я зрозуміла, що в умовах медичної реформи в Петрівському районі поки що не закритий жодний ФАП? Ні, жодний ФАП не закритий, тому що це була наша така виважена політика, скажімо, місцевого рівня, що люди повинні отримувати якісну медичну допомогу і, саме головне, вчасно. І сьогодні дуже приємно, коли ти приїжджаєш на ФАП відремонтований, і там сидить черга і чекає свого сімейного лікаря в теплі, з гарними ремонтами, з обладнанням. Тобто, я думаю, що це показник якості надання медичної послуги. Крім того, я хочу сказати, що велика увага приділялася і галузі культури, яка завжди була за залишковими такими принципами. Завжди про це говорили на всіх рівнях, що культура – це такий, така галузь, яка потребує незначних коштів, танцюйте і співайте. Але за цей час дуже багато було зроблено, повністю відремонтована, ну, не повністю, а частково відремонтована будівля районного будинку культури. Це значна
саме головне, глядацька зала, тепла і тепла і затишна, і придбавалися і костюми для того, щоб наші діти, наші працівники культури виглядали пристойно на і на вересневих самоцвітах, і на каленовому співі. Тобто кошти передбачалися в районному бюджеті, так, правильно так, розумію? Так, так, так. Дуже мені хочеться згадати з приємністю, що, знаєте, ми дуже вдало співпрацювали з групою «Мятинвест». У нас були свої соціальні проекти. Завдяки їхній підтримці ми запровадили районну програму, прийняли «Майбутня спільна справа». Це дало поштовх для кожного населеного пункту створювати свої проекти, їх реалізовувати. І сьогодні в кожному куточку Петрівського району є такі проекти, які сьогодні з приємністю можна сказати, що це наші здобутки. «Мединвест», ви сказали, це ваш, виходить, місцевий внутрішній інвестор? Це група «Мединвест», яка розташована в місті Кривий Ріг, але ж у нас на території працюють кар'єри цієї компанії. І, звичайно, вони як соціально відповідальний бізнес теж долучаються до соціальних проєктів на території району. Ну, давайте в цілому тоді поговоримо, з ким ви, як голова районної ради, розробляли стратегії розвитку території і з ким втілювали в життя, хто конкретно ваша команда, ну, можливо, якісь конкретні люди, ну, керівники. Так. Ну, я хочу подякувати взагалі-то абсолютно всім працівникам і районної ради, і районної державної адміністрації, і сільським, і селищним головам, тому що, знаєте, напрацювати розвиток району не просто так захотів, і ти там собі поставив лавочку і супер, все. Це, ну, теж свого роду розвиток. А це була планова робота по покращенню матеріально-технічної бази закладів соціальної інфраструктури. Це узгоджувалося із сільськими, селищними головами, які в свою чергу радили своїм депутатським корпусом. Тобто це велика титанічна робота. Ну і, звичайно, своїм колегам, партнерам, друзям, Завалію Сергію, який тоді був головою районної державної адміністрації, і панеті Тетяні Григорівні, його заступнику, першому заступнику. Давайте повернемось до теми децентралізації. Ви, напевно, вже аналізуєте, як після місцевих виборів будуть наповнюватись бюджети, тому що буде вже одна об'єднана громада. Чи вистачить тих коштів, які будуть надходити в бюджет, для утримання взагалі бюджетних установ і для забезпечення життєдіяльності території? Ну, якщо ми говоримо про Петрівський район, то територія досить успішна була і до децентралізації. В умовах децентралізації це теж буде дуже успішно в фінансовому плані громада. Я приблизно десь в межах 180% буде забезпеченість власними коштами. Якщо вони ще будуть мати наміри щось оптимізувати, там, заклади соціальної інфраструктури, це теж вивільнить певний ресурс і дасть їм дуже вільно себе почувати і розвиватися. Це перспективна громада, так. В умовах децентралізації ліквідується Петрівський район. Це факт загальновідомий. Як потім будуть передаватися об'єкти соціальної сфери? Наскільки я знаю, що вже стоїть питання про те, щоб, наприклад, районні лікарні передати на утримання громад. Тобто, яка це процедура? Хто буде цим займатися? Ну, наскільки я розумію, після місцевих виборів фактично теперішня районна рада припиняє своє існування. Так. Ну, це питання дійсно дуже складне і потребує такої значної уваги, перш за все, законодавців. Тому що вирішити там «ти мені, я тобі» тут не вдасться. Це питання дуже складне, тому хотілося б, щоб якнайшвидше прийняли всі необхідні законодавчі і нормативні документи щодо вирішення цього питання. Але вже сьогодні ми поступово, за бажанням сільських селищних рад, які хочуть залишити у себе певні об'єкти на території, повертаємо їм у власність певні об'єкти, які, на які вони виявили бажання їх уже забрати. Щодо подальшої долі, то я собі так уявляю, що так чи інакше правонаступником буде Олександрійська районна рада вже, яка потім, напевно, і буде завершувати процедуру передачі. Хоча, будучи в Києві, спілкуючись з Сергієм Івановичем Черновим, головою асоціації, були думки, що і ліквідаційні комісії зможуть це робити.
Скільки буде тривати цей процес, поки що не можна сказати остаточно, але це досить тривала процедура, і я думаю, що принаймні ще перший квартал наступного будуть тривати процеси по передачі документів. Ну, тобто цим буде займатися, напевно, районна адміністрація? Я думаю, що певну частину, так, як в деякій мірі це є і органи сьогодні управління районі державної адміністрації по багатьох напрямках, і як в деяких випадках і балансоутримувачі, так, думаю, вони будуть дуже причетні до того. Ну, коли ми вже почали таку розмову про завершення каденції, мені цікаво, чи відбулася вже остання, хоча ви сказали, 22 числа була сесія чергова. Я так розумію, що це не остання сесія, вона ще буде. Мені цікаво, як взагалі буде на практиці відбуватися от закінчення вашої каденції, оскільки, знову ж таки, за моїми розуміннями, це історичний момент. Ліквідується район, це остання каденція взагалі Петрівської районної ради. Ну, як ви, що ви плануєте? Це будуть якісь урочистості, чи, можливо, будуть якісь історичні ухвалені рішення? Ви вже про це думали? Чесно кажучи, я ще не думала, тому що все ж таки чекаю, що законодавець нам дасть чітке роз'яснення щодо ліквідації районів, але одночасно я розумію, що наша каденція закінчиться з першою сесією Олександрійської районної ради, і до того часу ми будемо ще працювати. Яким чином депутати захочуть це відзначити, ми будемо радитися, але те, що на сьогодні є небайдужі громадяни, які хочуть записати інтерв'ю з кожним депутатом на згадку про свою останню каденцію, це і я думаю, що будуть самі депутати ініціювати все-таки проведення якихось зустрічей з громадськістю, щоб відзвітувати за ті 5 років, тому що депутатський корпус був потужний, активний, і я думаю, що є про що говорити. Ви сказали, небайдужі жителі, да, ініціюють. А хто ці люди? В чому вони себе проявляли? Можливо, когось згадаєте? Ну, я хочу сказати, що бувші працівники газети, Трудова Слава виявляють такі бажання. Це дійсно такий момент, коли у нас є такий небайдужий громадянин Андрусенко, який збирає фотографії. У нього дуже цікавий архів з дуже давніх часів. І він найбільше, напевно, каже, це ну така ж визначна подія, давайте. І сьогодні він вже поспробував, там, кого перехопив після сесії, запитати депутатів, а як? Ваші відчуття. Тобто буде цікаво потім спостерігати, як змонтується цей фільм. Я думаю, що буде цікаво всім. Тамара Вікторівна, я на початку програми вас представила як кандидатку в депутати обласної ради. Зараз хочу уточнити для наших глядачів. Від політичної партії «Батьківщина» ви балотувалися в обласну раду. Я би хотіла, щоб ви зараз озвучили 3, можливо, 5 таких стратегічних напрямків, над якими ви будете працювати, коли станете депутатом, або, можливо, коли інші ваші там кандидати, ваші однопартійці отримають мандат в обласній раді. Які це напрямки, над якими партія, ну, скажімо, планує працювати? Ну, я хочу сказати, що сьогодні ці напрямки, думаю, чітко окреслені і лідером списків «Батьківщина» по області Черневенком Олександром Анатолійовичем. Я думаю, що галузь медицини, про яку ми з вами вже говорили сьогодні дуже багато, це, звичайно ж, дороги, які непокоїть кожного пересічного громадянина і жителя нашої Кіровоградщини і безпосередньо потім вже нашого Олександрійського району, у нас є над чим працювати. Звичайно, це питання і забезпечення водозабезпеченням, тому що це нагальне питання і для Олександрійського району буде, і для Кіровоградщини в цілому, ну і сфера житлово-комунальних послуг. Ми вже говорили про те, що ви були, залишаєтесь в команді Сергія Кузьменка. Нагадаєте, потім з якого року ви працювали під керівництвом Сергія Анатолійовича? І я би хотіла, щоб ви сказали мені, що імпонує вам в цій людині, оскільки ви вже багато років працюєте з Сергієм Анатолійовичем, і які от ділові якості ви б відзначили, і як вони от в реальних справах проявляються? От такий суто ваш жіночий погляд. Ну,
чесно кажучи, от і не згадаю, з якого року я знаю Сергія Анатолійовича, здається, що це так давно, що все життя. І знаю його ще по роботі в «Украгрокомі». І, чесно кажучи, з ним завжди було приємно працювати. Які б посади він не обіймав, під його безпосереднім керівництвом я працювала з 2010 року по 2013. Що я можу сказати? Тільки найкращі слова як керівнику і просто як людині. Тому що це людина, яка не стоїть осторонь проблем жителів, кожного громадянина. Це дуже чуйна людина. Він дуже співчуває людському горю. І ми багато з ним зробили добрих, просто маленьких прожектів допомоги людям. Тому що ну, так треба було людині допомогти в той час. І це говорить про те, що це людина великого серця, чистої душі, і я думаю, що він може спати спокійно, його совість чиста, не дивлячись на той бруд, який лився під час передвиборчої агітації. Що стосується ділових якостей, то тут взагалі нема питань. Ви знаєте, так багато зроблено, при тому дуже небагато піарючись на цих проєктах. Тобто людина просто мовчки тягне воза, як ото кажуть, робить свою справу, робить її якісно. Тому я думаю, що можна сказати, що один з найкращих представників чоловіків – це Сергій Анатолійович Кузьменко. Тамара Вікторовна, ви більше 5 років пропрацювали в Петрівському районі. І я знаю, що ви не балотувалися на посаду керівника об'єднаної Петрівської громади. Наскільки я поінформована з інсайдерських джерел, ви плануєте повернутися в Олександрію і працювати у складі вже виконкому Олександрійської об'єднаної громади. І я так розумію, що новий виконком – це фактично буде коаліційне утворення, враховуючи те, що 5 партій підтримали Сергія Кузьменка як кандидата на посаду міського голови під час виборчих перегонів. І я би хотіла у вас поцікавити, що вам ще відомо про партійні домовленості? Відкрити завісу таємничості. Відверто кажучи, знаєте, інтригу треба зберігати до кінця. І чесно скажу, що мені буде цікаво працювати в будь-якій команді, якщо їх буде очолювати Сергій Анатолійович. Я довіряю повністю його кадровим підборкам, скажімо так. Я думаю, що це буде в будь-якому разі якісний, професійний виконком. Ну, все ж таки, ми говоримо про 5 партій. Тобто в кожній партії фактично є якийсь свій кадровий резерв. Ну, можливо, все ж таки щось нам скажете з приводу того, як буде формуватися виконком. Ірочка, чесно я вам і відверто скажу, що мені б хотілося, щоб він формувався перш за все за професійними якостями. Не за політичними, а саме професійні, враховуючи і досвід, а інколи і молодість потрібна поруч. Мені б хотілося, щоб це був такий симбіоз досвіду, молодості. І я думаю, що то буде тільки на користь громаді. Ну, якщо ви вже згадали про молодість, все ж таки хочу повернутися до вашої роботи в Петрівському районі. І саме запитати, як у вас там на території реалізовувалась молодіжна політика? Адже я знаю, що багато різних молодіжних проєктів було втілено. От пригадую навіть там алія, мені здається, для закоханих. Ну, то розкажіть про це більше. Ну, знов-таки, повертаючись до своєї діяльності в Петрівському районі, хочу сказати, що такі проекти більш за все втілювалися завдяки от програмі «Майбутня спільна справа», коли ми дійсно змогли молодь зворухнути, знаєте, з місця і сказати їм, що ось, проявляйте ініціативу, і ви зможете робити все, що вам заманеться. І як наслідок було безліч таких проєктів, в яких брала участь безпосередньо і молодь.
І мені дуже приємно, що, знаєте, це лає закоханих, там, але ж на території кожного населеного пункту є і елементи і благоустрою, які проводилися під егідою молоді, об'єднання молоді. І будь-які заходи дуже потужні, коли молодь залучалася. Мені хочеться сказати, що завдяки такій активній роботі створилися і хорові колективи, де залучено багато молоді, створилися і попсові, да, скажімо так, гурти сучасні, молодіжні, які сьогодні вже люблять і не тільки петрівчани, а вони знані і на під час виставки «Агроекспо» їх задоволенням люди слухають, і дуже приємно. От я навіть пригадую, у вас якось так дуже круто відбувся День молоді, тому що я знаю мій син, у якого друг проживає в Петровому, їхали спеціально на вечірку, яка влаштована районною радою, районною адміністрацією для селищної ради для місцевої молоді. І це, кажуть, було просто вау. Ну, розкажіть ще, давайте просто пригадаємо, хто допомагав реалізовувати, які кошти залучалися, хто розробляв, можливо, сценарій. Ну, я хочу сказати, що в цьому сенсі Тетяна Григорівна Панета, яка була першим заступником Сергія Володимировича, брала на себе моменти координатора цих всіх подій. Мені хочеться подякувати за те, що ми змогли акумулювати всі зусилля, як ви зазначили, районної державної адміністрації, районної ради, селищної Петрівської ради. Ми змогли розбити собі там на певні локації, да, скажімо так, цей захід. І це були дні, коли вони просто, знаєте, один за одним відбувалися якісь яскраві події. І для цього залучалися як бюджетні кошти, так і позабюджетні, тому що, я повторююсь, дуже приємно згадувати роботу з товаровиробниками Петрівського району. Вони дуже відгукувались на ось такі заходи, коли можна було допомогти, коли не вистачало бюджетних коштів. Тому всім керівникам сільгосппідприємств хочеться тільки подякувати за допомогу в будь-яких заходах, бо у нас їх було дуже багато. Нас дуже цікаво проходили і дні захисту дітей, і дні козацтва. Тобто таких заходів дуже багато, і це дійсно було якісно, професійно, на високому рівні. Коли жовтоводці і олександрійці говорять, що то круто було, то дійсно було круто. Це для вас була висока оцінка вашої роботи? Звичайно, коли прості люди говорять про те, що от нарешті десь можна поїхати поруч. Невеликий населений пункт, але так якісно, суперово, то це, напевно, і є тою нагородою за твою роботу, коли просто люди кажуть дякую. Ну, таке ще спонтанне питання, от якщо ми вже говоримо, да, про дозвілля. Зелений туризм. Зараз ця тема теж на слуху, їй приділяється дуже багато уваги. Якимось чином у вас в Петрівському районі ці програми підтримувались? Тобто є якісь проекти, які, ну, про які варто говорити? Ну, я хочу сказати, що зелений туризм, про це неодноразово говорили на різних рівнях, що його треба готувати, треба підвести інфраструктури, і дороги, і таке інше. І це те, над чим ми почали працювати. На жаль, трошки не все встигли зробити, але я думаю, що ОТГ, маючи потужний фінансовий ресурс, зможе довести до кінця, тому що дійсно місце, де можна якісно провести дозвілля і одночасно черпати історію свого краю, а це тепер уже буде наш великий край Олександрійський, у нас є. Це і територія Іскрівської сільської ради, де розташована одна з найстарших церков, і істочники Ніколая Іскрівського і Прасковії. Тобто це дуже відвідувана частина нашого району. Але ж, на жаль, да, із-за відсутності доріг дуже було складно це облаштувати. І я думаю, що згодом це стане дійсно предметом гордості для Петрівської ОТГ. Ну, тобто, повертаємось до того, щоб розвивати зелений туризм,
кожна громада має, да, прорахувати такі бюджети, звичайно, і все ж таки поліпшити свою інфраструктуру, звичайно, щоб туди, звичайно, потяглися туристи. Так, так, так. Це перш за все треба зробити, тому що так чи інакше це життя для населеного пункту. Це в першу чергу самозайнятість населення, тому що це приїхали, десь треба зупинитися, десь треба людей похарчувати. Тобто це, да, наступний крок для розвитку сільської території. І для привабливості території. Звичайно, звичайно. Якщо ми говоримо про розвиток територій, як я розумію, що на кожній території активні люди – це сільські голови, від яких багато чого залежить, тепер уже в рамках децентралізації в об'єднаних громадах не буде сільських рад, будуть старости. Мені от цікаво, ви, напевно, ж вже поінформована, вивчали це питання, яким чином будуть призначатися старости, за якими критеріями будуть обиратися ці люди і взагалі яка це буде процедура. Ну, от, не говоримо конкретно про Петрівський район, тому що це стосується всіх тепер об'єднаних громад. Ну, як ви розумієте, ці люди вже не будуть обиратися, тому що вибори добігли свого кінця, і вибирати старост нам не довелося, що дуже, на мою думку, є негативним явищем для децентралізації, тому що не завжди можна чітко визначити керівнику симпатію, да, там, і сприйняття громади тої чи іншої особи. На сьогодні це будуть люди, які будуть призначатися. Наскільки це успішно було рішення, знов-таки я дуже сумніваюся, тому що не завжди думки керівника співпадають з бажаннями громади. Відповідно, тобто не буде такого, скажімо, умовно кажучи, конкурсу, як, наприклад, коли призначають керівника якогось підприємства? Ви знаєте, мені б хотілося, щоб кожна громада для себе створила такий конкурс. Угу. Ну, це ж можливо, законодавство звичайно, це передбачає, я да, знаю. Да. Мені б хотілося, щоб так відбулося, і я думаю, що це буде тільки на користь кожному населеному пункту, коли люди усвідомлять, що це прийшло відкрито, це було досить, скажімо так, правомірно не з точки зору законності, а саме з точки зору справедливості. Да, справедливості, да, да. Тобто, я думаю, що так. Ну, тобто, коли законодавство дає таку можливість, тобто ухвалити положення про обрання чи призначення старост, то є така, скажімо, і процедура. Це було правильно. Да, це було правильно. Мені здається, що оцей період останній, да, в вашому житті дуже насичений. Вибори, закінчення каденції, те, що вашій сім'ї відбулося поповнення. І я думаю, що ви не були у відпустці. Чи я помиляюся? Я чесно скажу, що я трошечки взяла відпустки. Ага. Не так часто я цим користуюся і беру відпустки, але законодавство вимагає того, щоб брати все-таки відпустки. Як ви сказали, добігає кінця каденція, і треба думати, як далі поводитись і бухгалтерам в цій ситуації. Тобто я взяла відпустку, по можливості все-таки відвідувала і роботу, тому що є певні обов'язки. І крім того, мені вдалося в деякі моменти викроїти і для своєї родини час. Ну, я, чесно кажучи, коли питала про відпустку, я мала на увазі повноцінну відпустку. Все ж таки, кудись поїхати, на моря, відпочити, засмагати. От така відпустка була? Ні. Ні. Такої відпустки не було. Ну, і, напевно, є мрія кудись ще поїхати відпочити. Ну, все ж таки, після такого складного періоду. Звичайно, звичайно. Про що мріється? Про що мріється? Я навіть скажу, що воно настільки вже фізично осягаємо, ця моя мрія, тому що в мене було таке бажання на свій день народження поїхати відпочити в Східницю. І це я ж навіть... було 1 квітня. Так, це було 1 квітня, саме в розпал карантинних заходів. Я навіть встигла проплатити частину відпочинку з подругами. І я все-таки сподіваюся, що мені вдасться вирватися от хоча б на тиждень і відпочити в Східниці. Я дуже люблю гори, дуже люблю ліс, тому я думаю, що буде це на користь мені і моїм подругам. Тамара Вікторівна, я вам дуже вдячна за розмову, за участь в програмі. Бажаю вам, щоб ваші мрії здійснилися.
Ну і на цьому, власне, наша зустріч закінчується. А нашим глядачам хочу нагадати, що в програмі «Олександрія сьогодні» зі мною спілкувалася Тамара Сакара. Я з вами прощаюся, побачимось через тиждень і нагадую вам, все буде добре. До побачення!